Замість радянської зірки наш тризуб Дніпро продовжує декомунізацію. На одному з житлових будинків знесли символ Радянського Союзу – п'ятикутну зв'язду. Відтепер замість неї на шпилі історичної будівлі виблискуватиме український герб. За сходженням національного символу спостерігала наша Ніколь Савченко. Це давно треба було зробити. Я завжди кажу так. Я господар своєї квартири. Я господар своєї будинку, господар своєї вулиці, свого міста, вашого нам не треба. Ну і там, де приходите. Саме так реагують дніпряни на демонтаж радянської зірки. Відтепер п'ятикутне світило відправиться туди, де йому й місце. Ми зараз завершуємо етап відновлення будинку, а саме заміни такого ретроградного символу радянської зірки, яка піде на смітник разом, в принципі, з Радянським Союзом. Заміна на тризуб символічна. У липні будинок, який увінчувала зірка, постраждав від ворожої ракети. Вибуховою хвилею зруйнувало покрівлю, вибило шибки, а фасад вкрився тріщинами. Дім відновили, а тепер прийшла черга і шпиля. Замінити зірку на тризуб – одностайне рішення мешканців. Спочатку до нової верхівки шпилю хотіли додати уламки ворожої ракети. І хоч створити такий сплав не вийшло, встановлений тризуб задуманому не поступається, бо практичніший. Він у нас легенький, з домішками, там сплав більше всього алюміній, для того, щоб не перевантажувати і не було додаткового навантаження на шпиль, там, для додаткової стійкості. Висотою він приблизно 1,20 м. Вагою 80-90 кілограм. До радянського символу місцеві мешканці ставляться по-різному. Для когось це частина історії. Інші вважають демонтаж під час війни не на часі. Та все ж місцеві переконані, у сучасній Україні радянщині не місце. Пройшла історія вже. Вона входить в історію. Її потрібно пам'ятати, брати оттуда найкраще. А ці символи, вони залишаться для істориків. Зачем привлекати лишній раз к собі? Я за символіку. Я дуже рада буду, якщо вона буде нас захищати і допомагати нам. Але я все-таки сумніваюся в цьому. Тобто ви за символіку нашу, за тризуб? Звісно, звісно. Але зараз не доцільно це робити. У нас незалежна держава. Повинна бути своя символіка. Те, що було за ті часи, повинно бути в прошлому і в учебниках історії. Декомунізація в місті триває вже не перший рік. Повномасштабна війна прискорила цей процес. На цьому будинку радянська зірка простояла понад півстоліття. Її сусідку замінять пізніше. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Опен'юз, телеканал «Відкритий».